У середу до Івано-Франківська прибула гуманітарна допомога із Німеччини. Це речі особистого вжитку та теплий одяг для біженців, які приїхали на Прикарпаття зі східних областей України. Доставили сюди пакунки волонтери у двох мікроавтобусах та позашляховику. До речі, транспортні засоби вже не повернуться у Європу, а будуть відправлені у зону бойових дій для потреб українських військових. Ініціатором збору цієї гуманітарної допомоги для України став мешканець Баварії Олександр Фукс. Для цього не пошкодував ні свого часу, ні зусиль, ані власних коштів, залучивши до збору рідних і знайомих. Ми обратились письмом закритим через інтернет і по робочим містам. Я об'їхав всіх знайомих, які мають свої фірми. Жена на роботі зібрала, ну, клич такий поставили за три дні, в принципі. Ну, скажу честно, что многие даже и не знали, что идет на Украине война. Вот в чем. Многие даже не знали, что идет Украина. Такое происходит. И когда говорим, что мы собираем на войну, они говорят, как, какую войну, откуда война. Понимаете, как бы так, немецкое телевидение немного того показывает. Зате добре чути за кордоном російську пропаганду, яка не перестає переконувати громадян ЄС, що війна на сході України – це внутрішній конфлікт у нашій державі і не більше. Росія, как бы, через своє телевидение зомбирует наши все, которые вот наши русские, которые приехали, в принципе, с Казахстана, с России, они тоже смотрят всегда русское телевидение. Украинское только сейчас появилось. И все уверены в том, что Россия тут ни при чем. Это только, скажем там, ДНР, которые хотят этого. Они даже не понимают того, что творится. Вот в чем проблема. Гуманітарну допомогу через Червоний Хрест буде роздано біженцям зі Сходу. Залишаться в Україні і транспортні засоби, на яких вона приїхала сюди із Німеччини. Ми зібрали кошти на закупівлю трьох автомобілів. Мабуть, що більше, ніж трьох автомобілів, але на сьогодні ми пригнали три машини. Дві з них поступлять в 9-й полк спеціального призначення Хмельницького. Швидка допомога поїде в Азов. Значить, батальйон «Азов» зараз Маріуполь. Значить, комплектуємо її продуктами, теплими речами, які зібрали наші вже волонтери всі. Значить, щоб нашим хлопцям було комфортно там боротися. Всі добровольчі батальйони, вони фінансуються завдяки і живуть, існують завдяки волонтерству. Довольство, харчування, бензин, транспорт, одяг. Це все силами наших волонтерів, громадян, які скидаються і привозять. Тому ця підтримка дуже потрібна і без неї нічого би не було. Пан Руслан, який представляє прес-службу батальйону «Азов», тільки вчора прибув із Маріуполя, де нині дислокуються добровольці. Попри домовленості про припинення вогню, там і надалі, каже, чути вибухи. На тому участку, де наш батальйон, то в районі міста Маріуполь, вогонь зі сторони Російської Федерації не припинявся. Та якби це перемир'я їм не стосувалося, ніби руки не знають, що робить голова. І вкотре хочеться цитувати слова німецького канцлера Отто фон Бісмарка, сказані ще у позаминулому столітті. Ніколи не вірте росіянам, бо росіяни не вірять навіть самим собі. Будь-який договір з Росією не вартує навіть того паперу, на якому він написаний. Як бачимо, пройшли роки, а нічого так і не змінилося.